Запоріжці. Розпочалася 160-та доба героїчного протистояння українців проти рашистської навали. І минула ніч у нашому місті пройшла відносно спокійно. Відносно тому, що лунала всього одна повітряна тривога. На жаль, зараз такі ночі у нашому місті бувають нечасто, і тому спокійний сон став для нас справжньою цінністю. Але ще більшою нашою цінністю є те, що ми маємо змогу засинати і прокидатися в рідному, вільному, українському Запоріжжі. І ми щохвилини дякуємо за це нашим Збройним силам. Що стосується ситуації на Запорізькому напрямку, то на цей час обстановка на лінії розмежування залишається практично незмінною, і ворог продовжує зосереджуватися на утриманні зайнятих рубежів та обстрілює позицію наших військ із танкового озброєння, реактивної та ствольної артилерії. Учора рашистські обстріли були зафіксовані на Оріхівщині та на Гуляйпольщині. У свою чергу, захисники та захисниці Запорізького краю тримають під надійним захистом рідну землю та рідне небо. І героїчно б'ються за те, щоб ніяка наволоч не мала можливості встановлювати свої рашистські закони на нашій українській землі. Слава Україні! Героям слава!